Je to ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Koníček. Fotografovať. Fotografovať. Písate i čítate. Písať a čítať. Písate i čítate. Fotografovať. Fotografovať. Bežať a spievať. Bíhate i spievate. Ja chcem gotovať boršč. Chcem variť boršč. Що ви любите читати? Що? Раді що? Читати. Ви любите читати. Бігати і співати. Бігати, а співати. Я люблю подорожувати. Я мама рад. Я люблю цестування. Подорожувати. Подорожувати цестувати. І фотографувати. Цестувати. А фотографувати. Я хочу подорожувати. Я хочу цестувати. Я хочу подорожувати. Я не хочу писати. Я не хочу писати. Я не люблю танцювати. Не рад танцюємо. Рад танцюємо. Я люблю танцювати. Я не хочу писати. Не хочу писати. Я не хочу писати. Я не люблю бігати. Або бігати? Не рад бігати. Я рад варим. Я люблю готувати. Писати. Писати. І читати. Читати. Перфектно.